Молодий, проте вже такий досвідчений та сміливий. Він не боявся глянути в очі ворогові та ризикував власним життям, аби вберегти чужі. Воїн з позивним «Картавий», попри свій молодий вік, як і тисячі юнаків в Україні, вже має бойовий досвід. 24 лютого хлопець став одним з перших, які побачили окупанта на українській землі. Я приїхав 23-го, сказав, що 4-й заступаю. От, і, ну, типу, було чути саме такі вибухи, але дуже далеко, якщо вслухатися. Я одразу промоніторив телеграм, і там, власне, сказали, що почалася спеціальна воєнна операція. От, мужики кажуть, там не може такого бути, і тут просто виходить офіцер, каже, де комендант, у нас бойова готовність. Ну, і, власне, так почали ми курсувати між Луганською та Донецькою областю. Тобто на початку я був, ну, десь до квітня працювали на зенітній установці, а вже далі, коли потрапили під Сєвєродонець, там уже я був як медик. Зараз Картавий на фронті медик, адже має відповідну освіту. Хлопець успішно закінчив медичний коледж, засвоївши на відмінно майже всі предмети. Найбільше захоплювало молодого медика вивчення хірургії та реанімації. Останні роки навчання він поєднував з чергуванням в бригаді швидкої допомоги, де здобував неоціненний досвід з надання невідкладної медичної допомоги. На його рахунку десятки врятованих життів, поранених побратимів. На питання, чи бував Було страшно, чи розсіювались думки, відповідає однозначно та чітко – ні. Адже на полі бою немає часу вагатися. Потрібно діяти рішуче та швидко. Саме холодний розум та самодисципліна допомагали юнакові рятувати людські життя. Працював я якийсь час, ну, між 3-м і 4-м курсом на станції швидкої допомоги. Ну, а потім вже поступив на службу і на війні знайшов своє призвання. Юнак ніс службу в лавах Держприкордонслужби на посаді інспектора прикордонної служби, оскільки вакантних посад медиків за його фахом не було. Проте бажання захищати батьківщину все ж взяло гору. Досвід інспектора, вміння володіти зброєю, оборона державних рубежів стало у пригоді юнакові на фронті. Планувалася на мене посада, однак через певний час після того, як я прийшов до відділку, змінилася штатка і там уже не була передбачена під мій диплом посада. Охоронці рубежів співпрацювали з ЗСУ, що допомагало злагоджено та ефективно перемагати ворога. Кожен чітко усвідомлював та виконував роботу на своїй ніші. Зазвичай ми співпрацювали з ЗСУ, тобто дуже рідко було, щоб прикордонники стояли чисто на фронті. Самі були з батальйоном «Донбас», там були, ну, і земляки наші, тобто теж з Луганського прикордону, перепрошую, з 3-го прикордону. От, на нас був, це в Кремені, здається, біля Жителівки танковий наступ, і ми почали думати, як з цієї ситуації виходити, і мій тоді начальник мого розрахунку став за зенітну установку. Я і той, хто був зі мною в парі, хлопчик з батальйону «Донбас», він тоді, ну, тобто ми на прикритті були. Про події розповідає дуже чітко та детально, та попри все з посмішкою на обличчі, адже вірить у перемогу України. Ну, на нас наступало, якщо я не помиляюся, сказали, що 14 танків. Я просто пам'ятаю той момент, коли ми були на запасних позиціях. І хлопці передають, що ми відтягнулися до сусідів, каже, у нас на позиції танк. Такий, а ні, 3 танка. І така, я з таким історичним сміхом, такий в рацію кажу, а що нам робити? Каже, а ми евакуємося, хлопці, ви що, не знаєте? Проте під час надання допомоги Картавий зберігав холодний розум та швидко реагував на ситуації. Головним його завданням було зберегти життя побратимів у будь-яку ціну. У одного була просто рана на стегні, у іншого десь в цьому участку, тобто я на ковтур турнікет, кажу, ще хто-то є? Вони кажуть, да. Кажу, де? А там лежить в кущах. І там, ну, чоловік, ну, я не знаю, десь 100 кілограмів, напевно. Ми з ним доволі непогано зналися, так, як, ну, ми стояли там тижні 3 вже. От, і, тобто, я не розумію просто, куди його спочатку поранили, намагаюся тягнути, але я його, ну, не вивозив, бо я не сильно здоровий сам по собі. От, тоді Віталік підскочив, і ми ж почали його відтягувати, зняли з нього бронежилет, бо в ньому було просто нереально тягнути. І вже в бліндажі я, тобто, бачу, що у нього поранення йде в ліву ділянку, тобто сюди, ну, десь
такого діаметру, не знаю, як гривня одна, напевно. Я кажу, адепточка, каже, в броніку. А сирену використовувати не можна з міркувань безпеки, тобто, що мені з нею надаватиме допомогу в разі чого. Тому, краще, на картах побіг туди за цією аптечкою, надав допомогу. На різних ділянках та зонах бойових дій медику доводилося надавати різного роду допомоги. Там було набагато серйозніше, тобто поранення були дуже часто, ми там були десь 2 тижні. Саме різне, від дрібних осколків там, в ногу до, здається, передостанній день було таке, що чоловік заступив на 2-й поверх і туди прямим вдарив танк, тобто людина розірвана була натурально. Я тоді був на командному пункті, можна сказати, і це десь 9-та ранку була, передають по рації, що нас 300-й, і я знаю, що хто передає, просто по інтонації я розумію, що там все дуже складно. Я прибігаю, тобто у нього плече повністю розвернене, тож дивлюся просто, де екстрена кровотеча, де невідкладна кровотеча йде. На щастя, що йому дуже пощастило, артерії не були задіті, так само, як і вени. Тобто я починаю накладувати йому пов'язку на плече, бачу, що у нього вже в животі є отвір, тож починаю перемонтувати ту рану. Помічаю, що штани в крові розв'язаю, штани, тобто там осколки десь по 3-4 штучки в кожній нозі вийшло. Тобто це все замотав, у нього ще паралельно його присипало тоді бетоном, і в нього зламалася нога. Тоді хлопці потягнули його на евакуацію, я далі там до ще одного пішов, але там досить легке поранення було. Усі 5 місяців перебування на передових позиціях зіткнення воїн не дозволяв собі втрачати пильність ані на мить. Просто повністю холодна голова, і ті знання, які нам давали викладачі, те, що ми самі читали, тобто воно все тебе перед очима, і ти робиш просто не задумуючись, просто тому що ви ці навички відпрацьовували на муляжах. І плюс-мінус та ж сама ситуація, але потім уже, коли все закінчилося, тобто я надав допомогу, людину там чи віддали на евакуацію, чи поклали там в укритті тимчасово, тоді так, уже нерви били, але з цим легше було справитися. Поки я рятую життя, поки я буду сам живий. Зараз Картавий перебуває на ротації. Він щохвилини готовий вступити у бій. Адже найбільшим його прагненням є перемога та мир, які повернуть йому батьківщину та дім. Проте головне прагнення юнака – можливість знову побачити рідних та дорогих йому людей.